Розділ четвертий. Подробиці про понтарльєрські сироварні. Щоб дати уявлення про те, що відбувалося за цим столом, Краще буде навести тут уривок з листа Мадмуазель Батістіни до мадам Буашеврон, де з наївною докладністю переказана розмова між каторжником і єпископом. Чоловік той не звертав жодної уваги ні на кого. Він їв з пожадливістю зголоднілого. А після вечері він сказав Пане кюре ласкавого бога. Все це занадто добре для мене, але я мушу зазначити, що візники, які не схотіли дозволити мені повечеряти з ними, їдять куди краще, ніж ви. Це зауваження, між нами кажучи, трохи образило мене. Брат же мій відповів вони втомлюються більше, ніж я ні, заперечив той чоловік, у них більше грошей. Ви, я добре бачу, людина бідна. Ви, може, навіть і не кюре. Та чи ж кюре ви? А втім, якби Бог був справедливий, ви мусили би бути кюре. Бог більше, ніж справедливий, сказав брат. Ви прямуєте до Понтарльє, пане Вальжан, помовчавши, спитав він, по приписаному мені маршруту. Саме так гадаю, і відповів той чоловік, додавши потім. Завтра на світанку я маю вже вирушати, а подорожувати тепер важко. Ночі холодні, зате вдень жарко. Ви йдете до багатого краю, сказав брат. Під час революції родина моя була розорена. Я подався спершу до Франш Конте, і деякий час. Жив там трудами рук своїх. Бажання в мене було. Роботу я зумів знайти. Доводилось тільки вибирати. Там є паперові і шкіряні фабрики, гуральні, олійні, фабрики годинників, стальні, мідні фабрики, принаймні 20 залізоробних заводів, і чотири з них у Лоді, шантільйоні. Один курі і бері великого розміру. Здається, брат назвав самі ці імена, а потім, перебивши самого себе, звернувся до мене У нас нема родичів в тому краю, сеструню. Були, відповіла я, і серед них пан Делюсен, що за старого режиму служив у Понтарльє». Правда? сказав брат. Але в 93 році родичів ми більше не мали, мали тільки власні руки. Я працював навколо понтарльє, куди ви йдете, пане Вальжан, існує промисловість цілком патріархальна і чудова, сеструню. Це сироварні. І тут мій брат, не перестаючи частувати свого гостя. Почав докладно описувати йому ті понтарльєрські сироварні, які бувають двох видів. Одні належать якомусь одному власникові, що має по 40-50 корів, і виробляє за літо від 7 до 8 тисяч кружал сиру. Другі сироварні товариства належать бідним. Власники їх, селяни з гір. Які спільно утримують своїх корів і ділять між собою прибутки, вони наймають сировара, що зветься Грюрен, цей Грюрен тричі на день одержує від членів товариства молоко, і за рубками на двох дощечках відзначає кількість принесеного йому молока. Робота сировара починається наприкінці квітня і кінчається в середині червня. Коли сировари женуть своїх корів на гірські пасовища, За вечерею наш гість пожвавішав. Брат раз у раз підливав йому мовського вина, якого сам не п'є, бо воно, мовляв, дороге. Про всі ці деталі брат розказував йому з відомою вам у нього щирою веселістю, домішаючи до своїх слів. Милі зауваження на мою адресу. Він часто згадував про гарне становище того Грюрена, немов бажав, щоб той чоловік і без одвертої, нечемної поради йому зрозумів, що для нього це був би вихід. Вразило мене одне чоловік той такий, який я вам його описала. А мій брат. Якщо не вважати кількох сказаних їм слів про Ісуса, коли прийшов наш ж гість, ні за вечерю, ні за цілий вечір, жодним натяком не нагадав йому ні хто той такий, ні хто такий мій брат. А це ж, здавалося б, була добра нагода напутити його трохи і впливом єпископа на каторжника відзначити його перебування в нас. Декому могло б здатися, що, мавши так близько від себе цього нещасного, годилося б дати поживу не лише тілу його, але й душі, і висловити йому кілька докорів, приправлених мораллю та порадами, або, показавши йому своє співчуття, умовити його поводитися краще в подальшому. Брат же не спитав навіть ні звідки він родом. Ні, його біографії В житті нашого гостя була якась помилка, і брат уникав усього, що могло б йому нагадати про неї. Дійшло до того, що, розповідаючи про понтарльєрських верховинців, які працюють близько від неба, і сказавши, що вони щасливі, бо невинні. Брат раптом зупинився, боячись, чи нема в цих словах. Які випадково вихопилися у нього, чогось образливого для гостя. Подумавши, я зрозуміла, що робилося в серці брата. Він безсумнівно гадав, що той чоловік Жан Вальжан на ім'я і так занадто добре пам'ятає про свою лиху долю і що краще розважити його, нехай хоч на мить. Показавши своєю звичайною поведінкою, що й він така ж людина, як і інші. Хіба це неправильне розуміння милосердя? Хіба нема чогось справді євангельського в делікатності, яка утримує від проповідей та натяків? І найкращого виду жалощів у тому, щоб абсолютно не доторкатись до місця, яке болить. Так, здається мені, думав і мій брат. В усякому разі можу сказати, що коли в нього й були такі думки, то він нічим не виявив їх, навіть передо мною він в усьому був таким, яким буває кожен вечір, і вечеряв у товаристві цього Жана Вальжана з таким виглядом та поводячись так, немов він вечеряє з паном Жеденом. Пробстом з якимось кюре своєї єпархії. Коли ми кінчали вже вечеряти і їли інжир, постукали в двері то була тітка з своїм малим на руках. Брат поцілував дитину в лоб і позичив у мене 15 су, які були при мені, щоб віддати їх тітці Жербо. Наш гість не звернув на це уваги. Він більше не розмовляв, і, здавалося, був дуже втомлений. Коли сердешна жарбо пішла, брат проказав подячну молитву, а потім, звернувшись до нашого гостя, промовив Ви, певно, дуже хочете спати. Мадам Маглуар швидко прибрала посуд. Я зрозуміла, що ми мусимо йти, щоб дати поспати подорожньому. І обоє піднялися до себе нагору. Незабаром проте я послала мадам Маглуар віднести на ліжко тому чоловікові козячу шкуру Шварцвальда, яка лежить у моїй кімнаті. Брат купив її, коли був у Німеччині, в Тотлінгіні, біля верхів'я Дуная, так само як і ніж слоновою ручкою, яким я користалася за столом. Повернулася мадам Маглуар майже зараз же. Ми помолились Богу у вітальні, де розвішуємо білисну, а тоді розійшлися по своїх кімнатах, нічого не сказавши одна одній. Розділ п'ятий. СПОКій. Сказавши на добраніч сестрі, монсеньор Б'єнвеню взяв зі столу один із срібних свічників, другий дав гостеві і сказав йому Я проведу вас до вашої кімнати, пане. Подорожній пішов слідом за ним. Як читач міг уже помітити помешкання єпископа. Було розплановане так, що потрапити до молельні з альковом або вийти з неї можна було тільки через спальню єпископа. Коли вони проходили через спальню, мадам Маглуар саме ставила срібний посуд у стінну шафу в головах у ліжка. То була її остання робота перед сном. Єпископ підвів гостя до алькова. Там була приготована свіжа чиста постіль. Подорожній поставив свічник на столик. Ну, спіть собі добре, сказав єпископ. Вранці перед тим як будете йти, вип'єте чашку молока прямо з під наших корів. Спасибі, пане Абат, подякував подорожній. Але ледве вимовив він ці мирні слова як раптом непослідовно зробив дивний рух, який вжахнув би обох святих жінок, коли б вони були присутні при цьому. Ще й сьогодні нам важко з'ясувати, що керувало ним у той момент хотів він застерегти або загрожував, чи, може, корився якомусь інстинктивному імпульсові, незрозумілому для нього самого. Він зненацька повернувся до єпископа, схрестив на грудях руки і, диким поглядом, дивлячись на свого хазяїна, вигукнув хрипким голосом А, то ви влаштовуєте мене на ніч тут? Зовсім біля вас. Він зупинився, а потім зі сміхом, у якому було щось жахливе, додав А чи добре ви обміркували все. Хто казав вам, що я не був убивцею? Це справа Божа, відповів єпископ. І, врочисто, ворушачи губами, як людина, що молиться або каже щось до себе, він випростав два пальці правої руки, благословив подорожнього, який навіть не нахилив голови, і, не оглядаючись, Повернувся в свою кімнату. Коли в Алькові спали, велика саржева запона через усю молельню відділяла престол. Проходячи перед цією запоною, єпископ став навколішки і проказав коротку молитву. За хвилинку він був у себе в садку, де гуляв, мріючи та споглядаючи. Душею і думками занурений у величні таємниці, що їх уночі Бог показує тим, у кого очі залишаються відкритими. Подорожній же і справді був такий утомлений, що навіть не скористався з гарних білих простирадел. Він задув свічку носом, як то роблять каторжники, одягнений упав на ліжко. І зараз же заснув глибоким сном. Була північ, коли єпископ повернувся з садка до своєї кімнати. Ще за кілька хвилин у маленькому будинку спало все. Розділ шостий Жан Вальжан. Уночі Жан Вальжан прокинувся. Жан Вальжан був з бідної селянської родини з Бріє. читати в дитинстві він не навчився. Дорослим він підрізав у фавроллі дерева. Мати його звали Жанною Матіє, батька Жаном Вальжаном. Або влажаном, можливо, від скороченого вуалажан, тобто озіжан. Вдача у жана Вальжана була задумлива, але не сумна, що властиво люблячим натурам. Проте на вигляд, принаймні, цей жан вальжан являв собою щось досить сонне і досить незначне. І батька і матір він утратив, коли був малою дитиною. Мати померла від молочниці, яку погано лікували. Батька, що так само, як і він, підрізав дерева, задавило дерево. У Жана Вальжана залишалася тільки сестра, старша за нього, вдова з сімома дітьми, хлопцями і дівчатами. Ця і виховувала Жана Вальжана. А поки був живий її чоловік, то й годувала свого молодшого брата і давала йому квартиру. Чоловік помер. Старшому з семи дітей було вісім років Молодшому рік. Жанові Вальжану минуло тоді двадцять п'ять років. Він заступив дітям батька. І, в свою чергу, підтримував сестру, що колись виховувала його. Робилось це дуже просто, як обов'язок, і навіть з деякою буркотнею з боку Жана Вальжана, молодість його проходила отож у важкій і погано оплачуваній праці Приятельок його ніхто ніколи не знав, він не мав часу закохатися. Втомлений, повертався він увечері додому і мовчки з'їдав свою юшку. Сестра, тітка Жана, поки він їв, часто вибирала з його миски кращий кусень, шматочок м'яса, сала, качан капусти, щоб віддати їх комусь зі своїх дітей. Жан Вальжан, не кидаючи їсти. Схилявся над столом, з головою майже в юшці, з довгим волоссям, яке висіло над мискою, і ховало його очі. Здавалось, не помічав нічого і не протестував. У Фавроллі, недалеко від хатинки Вальжана, на другому боці вулички жила фермерка Марі Клод на ім'я. Діти Вальжана завжди голодні. Іноді позичали в неї від імені своєї матері кринку молока, яку й випивали десь за загорожею, або в якомусь кутку між деревами, видираючи глечик одне в одного, І так похапливо, що маленькі дівчатка розливали молоко собі на фартухи. Коли б мати дізналась про це, вона, безперечно, суворо покарала б винних. Жан Вальжан запальчивий і буркотун, платив за молоко замість матері, і дітей не карали. У сезон підрізування дерев він заробляв по 18 су на день. Потім наймався як жнець, як чорнороб, як погонич волів. Він робив усе, що доводилось. Його сестра теж працювала. Але що його робити з сімома малими дітьми? То була жалюгідна купка людей, яку нужда гнітила дедалі більше. Одна зима випала особливо сувора. Роботи в Жана не було. Родина не мала хліба, не мала хліба буквально, І семеро дітей. Одного недільного вечора Мобер Ізабо, пекар на майдані в Фавролі, вкладаючись спати, почув міцний удар у закратоване вікно своєї крамниці. Прибігши, він устиг ще побачити руку, простромлену в пробиту кулаком дірку в гратах і шипці. Рука схопила хлібину і забрала її. Ізабо Кинувся на вулицю, злодій тікав на всі заставки, і забо погнався за ним і затримав його. Злодій кинув хліб, але рука в нього була закривавлена То був Жан Вальжан. Було це в 1795 році. Жана Вальжана віддали під суд за крадіжку уночі. <з> заселеного будинку у нього знайшли рушницю, якою він користався, будучи трохи браконьєром. Це йому пошкодило. Проти браконьєрів існує законне упередження Браконьєр, як і контрабандист, дуже близько сусідить із розбійником. Відзначимо про те, що між цими сортами людей і мерзенним убивцею. У місті лежить ще ціла прірва. Браконьєр живе в горах, контрабандист у горах або біля моря. Міста роблять людей жорстокими, бо вони розбещують людей. Горе, море, річки роблять людей дикунами. Вони розвивають у них і жорстокість, але не знищують людяності. Жана Вальжана оголосили винним Вимоги закону були категоричні В нашій цивілізації є страшні години. Це тоді, коли карна система виносить катастрофічний присуд. Що то за траурна хвилина, коли суспільство відходить геть, і цим закінчує непоправне відчуження мислячої істоти. Жана Вальжана засудили на п'ять років галер. 22 квітня 1796 року в Парижі вигукували про Монтеноцьку перемогу, здобуту головнокомандувачем італійської армії генералом Буона Парте, як називає його датоване Другим флореалем IV року повідомлення від директорії. До п'ятисот Того ж таки дня в Бісетрі закували в кайдани велику партію засуджених. У цій партії був і Жан Вальжан, один старий брамник в'язниці, якому тепер щось із дев'яносто років, чудово пам'ятає того нещасного, прикутого до кінця четвертого ланцюга в північній частині двору. Він сидів на землі разом з іншими він, здавалося, не розумів нічого в своєму становищі, крім того, що воно жахливе. Можливо, про те, що своїми заплутаними думками цілком темної, нещасної людини, він здогадувався про щось надмірне, поки дужими ударами молотка заклепували на ньому залізний нашийник. Він плакав, сльози душили його, заважали йому говорити, і він лише повторював час від часу Я підрізував дерева в Фавролі. Потім, все ще ридаючи, він сім разів підряд, підіймав і опускав праву руку, неначе по черзі доторкаючись до семи голів на неоднаковій відстані від землі. Із цього жесту вгадували, що зроблене ним він учинив, бажаючи нагодувати та вдягти семеро малих дітей. Його відправили в тулон. Він прибув туди через 27 днів на возі з ланцюгом на шиї. У тулоні його вдягли в червону куртку. Все минуле в його житті стерлося. Навіть ім'я. Він не був уже Жаном Вальжаном. Він був номер 24601. Що сталося з його сестрою? Що сталося з сімома дітьми? Хто дбав про них? Що стає з жменею листя з молодого дерева, підпиленого коло самого кореня? Завжди повторюється одна і та ж історія Бідолашні живі істоти, ці створіння божі, віднині без підтримки, без керівника, без притулку. Порозбралися, хто знає куди і поволі заглибились у цей холодний туман, що поглинає самотні долі, в темний морок, де в похмурому поступі людства. Зникають одна по одній, стільки безталанних голів. Вони покинули рідний край. Дзвіниця того, що було колись їхнім містечком, забула їх, межові знаки на тому, що було колись їхнім полем, забула їх, забув їх навіть Жан Вальжан, проживши кілька років на каторзі. Серці, Де була рана, утворився тепер рубець. Ось і все. За весь час свого перебування в тулоні він чув про сестру хіба що один раз це було на четвертому році його ув'язнення. Не знаю, яким шляхом дійшли до нього відомості про неї хтось, що знав їх удома, бачив її. Вона була в Парижі і жила на вбогій вулиці Жануар біля сен Сенсюльніс. З нею була лише одна дитина, маленький хлопчик Останній. Куди поділись решта шестеро? Цього, мабуть, вона й сама не знала. Щоранку йшла вона до друкарні на вулиці Сабо, номер 3 де фальцювала. Та брошурувала папір. Там треба було йти на шосту годину ранку Задовго до світанку взимку. У тому ж таки будинку містилася школа, куди вона відводила свого семарічного хлопчика. Тільки тоді, як друкарня відчинялася о шостій, до школи пускали лише на сьому, і дитина мусила годину чекати на дворі Взимку. Цілу годину вночі під відкритим небом. У друкарню малого не пускали, бо він там, казали, заважає. Ідучи на роботу, робітники бачили ранками, як ця маленька істота, падаючи від сну, навпочебки сиділа на бруку, схилившись над своїм кошиком. Коли падав дощ, Стара швейцарка з жалощі вбрала малого до себе в свій закамарок, де стояло лише убоге ліжко, прядка та два дерев'яні стільці. Хлопчик спав у кутку, тулячись, щоб було тепліше до кішки. О сьомій годині відкривали школу, і дитина йшла туди Ось що розповіли про них Жанові Вальжану. То був один лиш момент блискавка, немов отчинилось вікно, з якого раптом показало йому долю істот, що їх він любив колись. Потім усе зачинилося знову. Він не чув уже більше про них, не чув ніколи. Жодна звістка про них не дійшла до нього. Він жодного разу не зустрів їх. І в нашому сумному оповіданні про них не буде більше мови. Наприкінці того ж таки четвертого року випала нагода тікати Іжанові Вальжану. Товариші, як воно ведеться у цих скорботних місцях, допомогли йому. Він утік. Два дні блукав він полями. Вільний. Якщо бути вільним. Значить, бути переслідуваним, мов звір, що за ним женуться, що мить обертатися назад, здригатись при найменшому шумі, боятись усього, диму над дахом, перехожого, гавкання собаки, галопу коня, дзвону дзигарів. Вдень тому, що видно, вночі тому, що не видно. Боятись шляху, стежки, куща, сну. Ввечері другого дня його впіймали. Тридцять шість годин він нічого не їв і не пив. Морський суд продовжив йому термін на три роки, що становило вже вісім років. На шостому році йому знову випала нагода тікати. Він використав її, але не міг використати втечі. Він не озвався на перекличці, дали постріл з гармати, і вночі вартові знайшли його під кілем будованого корабля. Сторожам, які схопили його, він поставив опір. Цей випадок передбачений спеціальним параграфом закону. Карається додатковими п'ятьма роками, що з них два роки в подвійних кайданах. тринадцять років. На десятому році знову нагода. Він знову скористався з неї. Наслідки були не кращі. За цю нову спробу ще три роки шістнадцять років. Нарешті. Востаннє спробував він тікати на тринадцятому, здається, році, але йому знову не пощастило, і після чотирьох годин відсутності його впіймали знову. Три роки за ці чотири години дев'ятнадцять років. В жовтні 1815 року його звільнили з каторги. Потрапив він туди у 1796 році за те, що розбив шибку і взяв хлібину. Тут, до речі, буде одне зауваження в душках це вже другий раз, коли, вивчаючи питання про карні злочини і прокляття законом, автор цієї книги зустрічає крадіжку хлібини як відправний пункт недолі. Хлібину вкрав Клод Ге. Хлібину вкрав Жан Вальжан. Англійська статистика встановлює факти, що в Лондоні з п'ятьох крадіжок чотири безпосередньою причиною мали голод. На каторгу Жан Вальжан увійшов зі сльозами і стрепетом. Вийшов він звідти Байдужим до всього. Увіходячи. Він був у розпачі, вийшов звідти похмурим. Що ж відбувалось в його душі?